Набір до нової поліції сьогодні розпочато у Хмельницькому. На урочистості приїхали міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. До 3-ї години дня там вже зареєстровано 560 заяв претендентів. Про це новинам на першому повідомили в Хмельницькій міліції. Всього ж до нової патрульної служби Хмельницька мають набрати 250 осіб. Заяви ще прийматимуть до 21 серпня. І за словами прем'єра, нова структура розпочне свою роботу в грудні. В течение 3 месяцев у нас исчезнет полиция, милиция, и у нас должны быть организованы органы национальной полиции. Это будет касаться каждого территориального направления от областей до самого низу. Процесс является непростой. Автоматического перехода не будет. Милиционер сразу полицейским не станет. Только тот, кто проходит соответствующий процесс аттестации и наших процедур. Також на нараді з керівниками облдержадміністрації Арсен Аваков анонсував набір до нової поліції в Рівному, Чернівцях, Тернополі, Вінниці, Івано-Франківську. Він розпочнеться у вересні.